Казково-легендарне Запоріжжя – доби козацтва. Поринути в атмосферу зимових свят тих часів змогли відвідувачі обласної бібліотеки у суботу перед Днем Святого Миколая. А допомогла у цьому формація «Бандерштадт», яка у своїх виступах поєднує музику та театр. Тож нині презентували проєкт «Оповідки запорогів». Ми іменно в такому форматі ще не робили. Ми робили щось подібне, але сьогодні це прем'єра і по всім оповідкам всі тексти будуть презентовані вперше. От пісні вже ми грали, і от одна буде нова. Оповідки про різдвяних та новорічних персонажів в Україні, історії про козаків-характерників та їхні шаблі й нагайки поєднали з музичними номерами. Обилається світланка, гальпіння торкає. Лідер формації Юрій Макаренко розповідає, на творчість надихається казками та легендами нашого краю і Хортицею. У плавнях Хортицьких і трошки нижче за те, що можна ще побачити ту старовинну природу, зрозуміти приблизно, як там все це було в старі часи. Оповідки запорогів стали подвійним дебютом для музиканта-ударника Станіслава Лопацького. Він вперше доєднався до Бандерштадту. Каже, для нього це новий та цікавий досвід. Це якийсь там національний інструмент. Насправді я не перкусіоніст, а на великих барабанній установці граю. А сьогодні от хлопці з формації Бандерштадт запросили мене заграти з ними. Ну, до мурашок. Новенькі виявились не лише серед музикантів, а й серед відвідувачів зустрічі. У мене подруга слухала, ходила вже на їх концерт і позвала мене з собою, пригласила. Мало, може, знаємо о своєму місті і дуже було цікаво послухати такі оповідання. Власне, глядачів активно залучали до дійства, провели майстер-клас з володіння шаблями. Уся програма пронизана й гумором, яким також славились запорозькі козаки. Ворог в хаті, раз йому! Ай! Тільки руку бере, а чекай, яка мені важливіша рука. На одній творчій зустрічі формація зупинятись не збирається. Перша спроба пройшла вдалою, тож треба продовжувати. Ми вже плануємо, скоріш за все, до нового року, що встигнемо подібний захід провести в Києві. От і з бібліотекою будемо співпрацювати. Є вже ідеї, плани на майбутнє. Поліна Гавловська, Андрій Снісаренко, ТВ5.